За відкриту любов до України. Викладачів, футбольних фанатів, військових захоплювали бойовики. Саша позвонив, сказав, що він у плену. Звільнені з полону. Українське військо вітає з поверненням додому. Як зустрічає їх Україна? Приходиться все з самого початку. З чим їм доводиться боротися? З плену вийшов, а робота нужна зразу. Аби почати нове життя. Вас не сломали і не ламайтесь ніколи. На свободі.